29 ворожих дронів лише за цю ніч. Росія суттєво збільшила інтенсивність своїх повітряних атак. У вересні окупанти випустили по Україні рекордну кількість ударних безпілотників – 538. З них 80% нашим захисникам вдалося збити. Як Росії вдається нарощувати свою безпілотникову міць? Чому санкції не зупиняють смертоносного конвеєру окупантів? Відповіді шукали наші кореспонденти. ...746 ударних дронів. 538 з них – саме іранських шахедів. І це тільки за вересень. Російські загарбники продовжують повітряні нальоти по Україні. Це антирекорд від початку повномасштабного вторгнення. Попри те, що нашим силам ППО вдалося збити майже 80% безпілотників, вони все одно завдали чималої шкоди. Жертви, руйнування та відсутність світла у багатьох областях України. Ось типовий підсумок вересневої ночі для Одещини. Ворог спрямував ударні безпілотники типу «Шахет» 131-136. Атака була спрямована знов на припортову і прикордонну інфраструктуру Подунав'я. Зокрема, потерпало внаслідок влучання. Там є факт загорання автотранспорту в зоні очікування оформлення. Є інформація вже про двох постраждалих водіїв, яким надано медичну допомогу. Також був дуже серйозний ризик для пасажирів автобуса, який готувався для перетину кордону. Дрони для Росії – ефективна зброя, що називається дешево і сердито. Приміром, крилата ракета, залежно від модифікації, коштує 5-7 мільйонів доларів. Для порівняння – це 150 дронів. І така зграя значно ефективніше прориває ППО. Дрон, коли падає, він не завжди вибухає в повітрі. Іноді пошкоджується саме двигун, і він з бойовою частиною падає туди, де він впаде. Вони таким чином переслідують іще загальну мету терору проти цивільного населення. І дрон у даному випадку, він більш ефективний, аніж навіть крилата ракета. Звідки у Росії стільки дронів? На думку експертів, навряд чи країна-агресорка виробляє усі їх сама. Попри гучні обіцянки поставити на потужний потік виготовлення шахедів, окупантам поки це не вдалося. Отже, або РФ спромоглася накопичити запас за відносно спокійні літні місяці, або збільшено постачання з Ірану. Станом на 2022 рік він в середньому на місяць виробляв 50 дронів камікадзе «Шахет-136». А до кінця 2022 року вони змогли збільшити це виробництво до сотні на місяць. І вже на початку 23-го наближалися до показнику 150-200 дронів на місяць. Працюють росіяни і над власним виробництвом. На фронт у значній кількості постачають свої ланцети та орлани. Попри західні санкції, ці безпілотники містять 70% іноземних компонентів. А значить, Москва знайшла достатньо лазівок для обходу обмежень. І закрити їх буде непросто. Через треті країни, якісь інші країни можуть купувати, ну, наприклад, Мальдівські острови і так далі, а далі воно потрапляє в Росію. Ну, це можна перекривати, звичайно, це ланцюжки, заводити санкції проти цих компаній. Але країн в світі досить багато, які можуть це забезпечити. А поки ти будеш перекривати одні, з'являться інші. Тож Україна продовжує роботу щодо посилення санкційного тиску на країну-агресорку. На думку експертів, це може бути покарання для компаній, що свідомо беруть участь у обхідних схемах та запровадження сертифікатів кінцевого користувача. І на виїзній зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Києві президент Володимир Зеленський нагадав, що пауза після 11-го санкційного пакету вже занадто затягнулася. Потрібно більше спільної роботи проти будь-яких форм і схем обходу Росією санкцій. Будь-яке постачання в Росію, яке дозволяє їй збільшувати військове виробництво, повинно припинитись. Важливо також розширити санкції проти Ірану у чутливих для нього галузях, зокрема щодо імпортного обладнання та хімікатів. Кожен іранський ударний дрон, який б'є по європейських містах в Україні, це причина для санкційного тиску. Якщо санкції – це захист від дронів на майбутнє, то засоби протиповітряної оборони – безпека уже сьогодні. І це те, про що Україна найперше просить партнерів. Проти руйнівних шахедів ефективні ЗРК малого радіусу дії. Наявних, щоб захистити всю нашу територію, поки недостатньо. Це і гепарди, це і
Алвістормер, це є Кроталь, це знову ж таки ще радянські Тунгуска та Шилка. Їх всіх не вистачає, щоб повністю перекрити усі шляхи та напрямки. Та головною запорукою нашої безпеки фахівці називають власний потужний військовий потенціал та ювелірні удари по російському воєнпрому та складах. Це законні військові цілі, знищення яких суттєво знизить можливість кошмарити жителів України нальотами безпілотників. Євген Бригар, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.